Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло фортезі. Фортеза. Від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації. Ми можемо дуже швидко проїхати вдоль Антоновського моста. Ви кажете, зараз небезпечно там, так? Там було застосування ланцетів. Ланцет, на жаль, він нас доганяє техніку. Так, є певний ризик, але це життя. Пам'ятаєш, ми їхали цією стороною? Да. Давай. Ось ми бачимо інший берег. Він, на жаль, ще окупований. Там ворог. Ось Антонівський міст. І от зараз ми просто як мішень, як на долоні. Вони слідкують. Бачите, знищено все. Пробили колеса. Зараз ми просто як мішень. Тут просто небезпечно стояти. 11 листопада 2022 року. Новина про те, що українські війська прогнали окупантів з Херсона, облетіла увесь світ. Сльози щастя? Взрослые мужчины, они просто рыдали от счастья. Але на той момент ще не було ніякої інформації про те, що насправді відбувається в місті. Не віримо. Ми вчора ще думали, що це фейк. Нам випала виняткова можливість одним із перших заїхати до звільненого Херсона і побачити все на власні очі та зафільмувати. Разом з нами ті, чиїм розумом та зусиллями звільнявся Херсон. Андрій Ковальчук, генерал, який керує обороною Півдня та розробив план по деокупації Херсонщини. Та Олександр Тарнавський, той, кого після блискавичних перемог на Харківщині призначили очолити український наступ на півдні. Ну что, невероятные ощущения, душевный подъем, счастье, радость. И мы въезжаем в Херсон. 256 дней оккупации позади. Спасибо вам! Херсон — это Украина! Автоцентры уцелели. Налицо доказательство, что украинская армия, украинские защитники не бомбят свои же города. Ми просто, знаючи координати, знаючи про те, що тут знаходиться агресор, ми все одно берегли це місто. Рік тому ми заїжджали, і місто було ціле. І нам здавалося, що для Херсона це вже перемога і закінчення війни для Херсону. Але, на жаль, виявилось, що страшне тільки починається, тому що як ворог пішов звідси, почались страшні обстріли. Після того, як деокупували сам Херсон, ми зараз є свідками того, що одне приміщення розвалене, інше приміщення. Стає питання, навіщо ви це робите? Да? Вам Херсон не несе загрози, саме місто не несе загрози для вас. От вам яскравий приклад варварства. Цей епіцентр був цілий, працював, забезпечив життєдіяльність людей. Дуже добре пам'ятаю, як ми проїжджали, він був ціленький. Героям слава! От знімають плакати. Люди самоорганизовались, снимают плакаты. Кстати, девочки, дети, это же все наши украинские, они просто поставляли флаги. Кошмар. Где-то есть билборды, девочка с мальчиком, и женщина показывала фотографию своих детей в поле, а они затушевали. И, короче, вот это вот... И влепили свой флаг, да? Они ж ничего не могут сделать своего. Висіли «Росія навсігда», банери. На сьогоднішній день все своє. Здавалося б, да? Просто Да. папірці, Да, але да. теж мають Але своє значення. це передає людям великий негатив і достатньо серйозний вплив на підсвідомість людини. Дети с цветами подошли. Здоровья вам, дай вас Бог бережет. Спасибо. Доброго дня. Доброго. Я вчора побачила перший український прапор і розплакала. Які відчуття? Відчуття свободи. Чесно.
Я бачу у вас сльози, так? Не можна говорити. Ми так довго Ми на це дуже мовчали. надіємося, що це все добре, і це, це не сон, це правда, так. Це мені за щастя. Поздравляю вас. Слава нашим воїнам, нашим защитникам. Спасибо, низкий поклон. Гоните их подальше к чертовой матери. Я вижу ваши слезы, и это точно эмоции идут наружу. Да, потому что 24 февраля мы оказались вот в такой ситуации, наверное, как все. 24-е, можете вспомнить, как это произошло? Вышла первый день на работу. Я медсестра. Зашли утром мальчишки и говорят, началась война. Я говорю, какая война? Говорю, вы что, с ума сошли? Они говорят, война. Я кинула очки, ручку и начала слышать эти взрывы. Стоя на парапете, мне было видно это облако и огня, и дыма, и всего. А вот как они зашли сюда, помните? Да, помню. Еще была связь, мне соседка звонит и говорит, выгляни на балкон, только очень аккуратно. Я вышла на балкон, у меня жалюзями все завешено. Я вышла из-под жалюзи, выглядываю, а они по кулика идут на приседки. Их было столько много, а потом остановился танк и БТР, я не понимаю. Вот этим дулом начал просто по всем окнам вот так вот, как обзором делать. Из этих всех дней, какой вам вспоминается больше всего? Сегодняшний. Вчера я еще не верила, у меня был ступор, у меня был шок. И я думала, что это рашки переодетые. А сегодня очень боялась. Ну, когда увидела вас, это все. Это просто, это ожидание стольких месяцев, оно того стоит. Спасибо вам, ребята. Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Дякую вам! Большие хлопцы, низкий поклон. Мы никогда не забудем их труд, их вот это все. Спасибо. Берегите себя. Слава Украине! Героям слава. Чим ближче ми були до Херсона, тим ворог був далі від Дніпра, від Кривого Рога і навіть від Миколаєва. З'явилося більше цивільного населення в самому Миколаєві. З'явилося більше того цивільного населення, яке проживав в населених пунктах, в селах. Це дало ходи для подальшого життя в даному регіоні. Якщо пригадати ці 256 днів, які ви були в окупації, що найбільше пригадується? Інше небо над головою. Темне, мрачне, окупація. От я клянуся, вам інше небо. Під цією клятою Росією, щоб вона згоріла повністю і цілком. Пригадуються хатні роботи. Пригадується викопування підвала резервного, фальшивого. В одному підвалі сиділи наші діти, а рядом був підвал, якщо нас прийдуть розстрілювати, от закатка, от бутильок самогона, жрите, ужритеся, а між ними прокопана катакомба, ход. Мы копали все лето. Ну, готовились, катали закатки. Мы сидели в Антоновке, очень редко выезжали. Каждый выезд, это был стресс, мы не знали, вернемся мы к детям или нет. Боже, який гарячий, клас, супер. Дякую вам. Дуже приємно. Ще на початку, напевно, третій місяць, як ми були в окупації, ми малювали прапори українські, дуже багато. Увесь парк ми розмальовували, писали «Слава Україні». Якщо б хтось з росіян помітив, як Не вони... знаю, що було. Могли забрати, напевно, тому що весь цей час було дуже багато оголошень, що пропали там люди. І ми боялися, але ми просто не могли мовчати, тому що ми дуже сумували. Нам було дуже складно це все пережити. Ну, ви справжні герої. Вони мене молодці сміливі. Пишаємося вами. Бажаю здоров'я. Бажаємо здоров'я. Працюємо нормально. Старлін, да, роздають людям. На 11 листопада не було електроенергії та зв'язку. Хочеться запитати, як це відбулося? Це наш хід, чи це вони втікаючи щось зробили? Це не наш хід, бо ми в цьому менше були зацікавлені. Це було зроблено саме росіянами для того, щоб скрити свій відхід, щоб обмежити місцевих мешканців можливість спостереження або передачі даних. Поставили так по городу 5 точек, чтобы люди подходили, подключались, звонили родным.
жизни на деоккупированной территории нужно приспосабливаться. Особенно в первые недели, потому что света нет, телефон зарядить негде. И самое главное, нет связи мобильной, потому что оккупанты уничтожают вышки, оккупанты уничтожают провода, и связи долго нет. Поэтому разворачиваются точки со старлинками. И люди могут позвонить родным, сообщить, что они живы. Алло, Наташ. Пропала связь. Ну ничего, я дошла, наверное, в Старцовку, она пропала. Ну, ничего страшного. Вы из Херсона, да? Да. А дочери за границу сейчас звонили, да? Ну да, они там живут. Как давно удалось первый раз пообщаться после событий? Хочется ж слышать. Не плачьте, все уже хорошо. Жили здесь мы все время, не уезжали никуда. Без воды, без света, без газа мы обойдемся. Главное, чтобы без русских. Да, это мне больше всего. Сколько вы были без связи до того, как впервые появились вот терминалы, и вы впервые смогли узнать вообще, что происходит? До деоккупации 1,5 недели вообще не было света. Насколько сильный был информационный голод? Все без связи, все без телефона, ничего не было, и интернет не было. Даже если телефон зарядить, его можно было использовать как фонарик, потому что связи вообще буквально никакой не было. То есть, получается, на момент, когда украинцы пришли, у вас были новости двухнедельной давности, вы не знали, какие движения, какие события? Да, получается, так 10-14 дней. Мы уже узнали только от людей, которые видели. Да. Наши войска зашли уже в город, потом друг от друга начали узнавать. Сынок, мне надо больше позвонить по этому телефону. У меня такой маленький. У меня маленький. Давайте попробуем вместе. Как его зовут? Андрей. Конечно, вещи где-то лежат, конечно, он есть. Ну, отправьте ему хоть Я вас сниму на видео и ему отправлю. и звуковое. И звуковое, и видео. Он вас увидит заодно. Андрюша, у меня все нормально, не переживай. Пока нету воды и света, но скоро все будет. Не переживай. Спасибо, что ты заготовил воды. Вот это я с бочки пользуюсь. Все, спасибо. Будь здоров. Ангел-хранитель. Все, спасибо. Не плачьте. Будет все нормально со временем. Спасибо, удачи. Ми бачили результат 11 листопада. А підготовка. Розкажіть про підготовку Херсонської операції. Частиною планування наступальної операції якраз і передбачалось відрізати від шляхів постачання. Стійкість оборони противника заключалася в двох мостах. Це в районі Нової Каховки і Антоновський міст в районі Херсона. Вот точка, с которой отлично виден Антоновский мост. Это возле выезда из Херсона, вот перечеркнутая табличка. И видно, люди наблюдают в бинокль, смотрят на разрушенный Антоновский мост. На самом деле здесь очень опасно, потому что с той стороны работают снайперы, и реально не стоит лишний раз, как говорится, отсвечивать, стоять тут. Да. Здравствуйте. Вот. Скажите, а вы что здесь высматриваете? Наши дачи. Наша это дача вот, просто вот здесь. как раз Мы за левый берег. неделю, как переправили, ну, Давайте нас встанем ближе, потому что... выгнали нас отсюда. Мы хотели, и у нас там семьи остались, 3 семьи еще, которые оставались там, не выезжали. Как вас зовут? Володя меня зовут. Володя, а вас? Наталья. Пока там Мы просто приехали не посмотреть утрясется. Посмотреть на... судьбу своей дачи. Типа, да. Да, Ну и что, узнать, жалко же И ведь. там люди же. И Нас и так вот они, там они отошли грабили, от берега или нет? Вот грабили просто интересно. капитально. На наши Красиво. дачи вывозили просто Дачи жах. разграблены все. Просто жах. В некоторых дачах обосновались, жили, а в некоторых просто выгребали все. 99% дачи разграблены. Там ничего нет. Можно посмотреть бинокль ваш? Да, пожалуйста. Это что сына взяли. Хотя бы. Присяду. Да, пожалуйста, пожалуйста. Сына, проходите. Да, вот отлично виден Антоновский мост, взорванный. Ну, отсюда лучше отходить и долго тут не стоять. Как вы понимаете, специфику работы снайпера, он, естественно, ему требуется время. Если долго стоять, долго быть мишенью, то неизвестно, чем это может закончиться. Жесть, вот так вот. У себя дома, в родной Украине,
Мы вынуждены за забором прятаться от снайперов. Держите, дай бог быстрее, чтобы ваша дача вернулась. Да уже как будет, так и будет. Так что ж делать? Берегите себя. Ми вирішили підійти якомога ближче до мосту та спробувати запустити там дрон. Просто під мостом ми зустріли загін військових. І зараз тут проходить робота. Бійці готуються провести розвідку. Мы находимся сейчас под пролетами Антоновского моста. Вот тот берег, он хорошо виден. Там россияне. Вот, и тут идет какая-то работа. Вот Смотри, Дим. Маджахет. Да. Давайте представим Маджахет. Моджахет – це позивний Даніела Ляшука, боєць зі званням Народний герой України, колишній футбольний фанат і бойовий командир, білорус, який довгий час жив у Севастополі, а через окупацію і свою проукраїнську позицію був змушений покинути домівку. Отойдите чуть-чуть ближе, там работает снайпер. И куда мы попали? Это что за батальон? Это группа Вендетта. Мы не батальон, мы группа Вендетта. Какая ваша основная задача, в частности, здесь? В частности, здесь наша задача — это проведение разведки, проведение диверсий и устранение недобитков оставшихся. У нас такой случай прикольный был. Приходят два тела в гражданке с автоматами к местному рыбаку и говорят: дайте нам лодку, мы украинцы. Ну, то есть тут все понятно. Поэтому оставшиеся и какие-то недобитки прячутся по подвалам сейчас. Мы немножко хотим рискнуть дроном своим и пролететь, поснимать. Сейчас лучше этого не делать. Слышишь приход? Да. Вот. И с каждым приходом он будет все ближе, ближе и ближе. Ну, я не хочу рисковать вашей жизнью. Нам пояснили, що зараз наш дрон може привернути увагу ворога, і той негайно відкриє по нам вогонь. Сейчас мы с тобой поднимемся наверх, аккуратно. Там будут снайпера. С той стороны бить по нам. Так что максимально прижимаемся к земле и посмотришь мост. Я навіть не встиг нічого сказати, як став свідком розвідувальної операції. Дайте каску, дайте броню, да. Если ты в моем бронике снимешься, меня бабушка расцелует. Бабушка расцелует, это святое дело. В моем Вот так бронике. Мы заехали просто посмотреть мост, называется. Ребят, нужно тоже Операторы с нами? обрами. Конечно, я ж... Мне каска надо? Да, не знаю, что она меня спасет, но... Парни, там белая ракета с того берега. Опять? Что такое белая ракета? Ну, это может быть и привлечение внимания, и старт чему-то, и много моментов. А далеко вообще они от берега находятся? От берега все сразу первые дома. Чтобы ты понимал, они фактически заняли вдоль линии берега оборону, и они наблюдают постоянно за берегом. И они с той стороны ведут просто хаотичный огонь по Херсону, пытаясь запугать оставшихся там жителей и возвращающихся жителей, которые спасались от оккупации. Вот так. Уровень опасности сейчас? Ну вот смотри, тот берег, он простреливается сюда. Они могут долбануть артиллерией, они так делают. С 10-11. Да, С 10-11, да? да. Так, вы готовы? Так, мы готовы. Все, парни, давай, погнали за мной. Так, давайте только технический момент. Вот работают камеры, операторы никуда не смотрят. Они не следят за ситуацией. Я тоже с вами болтаю. Поэтому, если что, вы просто командуете и нас мордой в асфальт. Да. Так, парни, прикрывайте на втором. Если начнется какая-то хурма, я Диму, ребят, забираю вниз. Просто плотный огонь по их предположительным точкам, и мы отваливаем. Все, двинули. За тобой? Да. Ближе к стене. Вот тут присели, смотри, вот тут присели. И сейчас полуприседом, чтобы не было видно нас с той стороны. Найбільш небезпечна ділянка – відкриті прольоти, які треба пробігати максимально швидко. Пошли. Быстрее. Стоп. Тут замерли. Контроль. Тамир, контроль. Ну что, двигаемся дальше. Вот там уже начиная с берега. Ага, там они есть, да? Тут их позиции. Они оттуда бьют. Мы сейчас подойдем, смотри. Максимально близко подходим. Только начинается как стрельба по нам. Или услышишь свист, падай к стенке близко. Услышишь стрельбу, ложись. Я вас буду оттягивать. Пошли.
Вот там уже все, там уже русня. Ми піднялися на самий верх, але визирнути це максимально небезпечно, особливо з камерою, адже відблиски об'єктива можуть привернути увагу, і по нас можуть відкрити вогонь з того берега. Ми нічого не бачимо. Як стало відомо пізніше, ці заходи безпеки не даремні. Менш ніж за півроку на цьому місці було поранено італійського журналіста та вбито українця. Вони мали необережність потрапити в поле ураження. Давай я сниму. Моджахед краще знає, як поводити себе в таких ситуаціях. Він ризикує, щоб зафіксувати Антонівський міст та понтони, по яких бігли росіяни. А вот и наш мост. Вот он. Вот это идет мост. Вот это разбитый. Вот это переправа, по которой россияне бежали. И вот тот берег. С того берега они уже работают по нам. Вот так хаймарсы передали привет российским оккупантам. Це були, мабуть, перші кадри Антонівського мосту та понтонної переправи з такої відстані. Скоро тот берег будет украинским. Мы вернемся в Севастополь домой. Иншаллах. Всі громадяни України бачили з новин знову ураження Антонівського мосту. Знов і знов. Це те, що давало надію, давало нам фантазувати і зрозуміти, що щось наближується. Тоді перші почули, що таке «Хаймерс» і що таке «Ескалібур». Дальнобойний боєприпас, який дав можливість нам руйнувати їхні переправи, навести максимальному шороху в переміщення цього війська. Стояло питання не знищити Антоновський міст, а пошкодити полотно. Пошкодити його шляхом, скажімо, пробивання отворів. Але противник, коли відходив, він 2 чи 3 прольоти підірвав. Коли вже було зрозуміло, що Херсон не удержать, боячись, що ми перейдемо через цей міст, вони це зробили, тому що якби вони не зруйнували ту ділянку моста, то, я скажу, на перспективу нам би воно сильно допомогло. Я думаю, що Антоновський міст – це буде наступний етап. Сьогодні 13 ноября 2022 року. Остается вычислить коллаборантов, предателей, изменников. Вот. И готовиться. Какие звуки выхода? Это приход. Приход, да? Это приход. Это по нам бьют россияне в ту сторону. Мост не посмотришь тут так нормально. Не погуляешь, да, сейчас? Дим, только выходишь, кто-то все сразу огонь открывает. Ага. У них снайпера на том берегу, да. Главное, под дрон не попасть. Вот это вот, что мне реально стрёмно, это как дрон какой-то увидеть с гранатой. Як тільки я згадав про дрони, нам повідомляють, що бачать ворожий дрон. А значить, ворог нас бачить. І будь-якої секунди по нам може прилетіти. Да, встречай. Максимально пригнувшись. Первый пошел. Да, смотри. Низ. Отход. Стоп, пригнись все, пригнись. Бодя, контроль. Пошли. Максимально прижал. Давай. Максимально пригнул. Понял. Контроль. Побежал. Побежал. Стоп. По машинам и валим. Пока. Давай. Поехали. Садись вперед ты. Так, давайте, пацаны, у нас тут... Поехали. Разбитый Антоновский мост. Надеюсь, завтра приедем, снимем его с дрона. Багато військових не люблять казати слово «останній». Але це був саме останній раз, коли ми бачилися з Моджахедом. Він загинув через півроку під Бахмутом. На моєму телефоні досі є відео, яке зняв Данило. Наступного дня ми за допомогою військових все ж таки знайшли момент та підняли наш дрон над мостом. Антонівський міст. Як змінилася за рік ситуація? Що сьогодні там з того, що можна говорити? То, що він не використовується сьогодні, це зрозуміло. То, що
Ведуть спостереження за ним, звичайно, бо це стратегічний такий об'єкт. Чим він стратегічний? А саме як засіб для переправи. Ну він же розбитий. Є ж можливості наводити переправи, і, як правило, легше наводити переправи біля моста, опираючись на опори, відповідно. Ми можемо дуже швидко проїхати вдоль славнозвісного Антоновського моста. Ви кажете, зараз небезпечно там, так? Там було застосування ланцетів. Ланцет, на жаль, він наздоганяє техніку. Так. Є певний ризик, але це життя. Там, пам'ятаєш, ми їхали цією стороною? Да. Давай. Зараз я визначу завдання, щоб трошки спостерігали за повітрям. Установкою, так? І попередили трошки. Міша, постав завдання, хай максимум контроль по повітрю, да, і саме що. Мене попередили ще трохи. Так, давай. Вони слідкують, так? Я не думаю, що вони слідкують, але виключати не можемо, що десь в повітрі є, допустимо, якийсь повітряний засіб, ланцет, там, чи Орлан, чи FPV-дрон якийсь може бути. І це ж не проблема перенаправити на якусь машину. Ну так, да, коли їде машина, вони... Та ні, все буде хорошо. А понятно. Тримайся більш бордюра, там дерева і більш захищені. Це ви сказали триматися ближче до бордюра, тому що тут сторона, яка прикрита будинками, так? Будинками і кронами дерев. Якщо наносити ураження, то крона дерев не дає можливості застосувати FPV-дрон або той же ланцет. Далі, якщо він в повітрі, то він спостерігає, тобто він шукає цель. А крона дерев, звичайно, прикриває. Бо якщо по центру дороги їхати, його є більший обзор, він може здалека бачити. Бачите, зруйновані будинки вже. На жаль. Так, на жаль. Ось вже бачимо прольоти Антонівського мосту. І на швидкості проходимо тут і просто дивимось. І тут ми маємо бути швидкими, уважними. Це вже дуже ризикована територія, на жаль. Так, небезпечно. Ось Антонівський міст. І от зараз ми просто як мішень, як на долоні. Ми бачимо інший берег, він, на жаль, ще окупований. Там ворог, розбита техніка, зірвана техніка. Проскакуємо біля мосту. Тут наліво треба, да, за мостом? Так. Ну, бачите. Опори мосту. Знищено все. А там їжі. Давай, ти проходиш. Опа. Так, екстремальненько. Просто Херсон, друзі. Антонівський міст, і тут треба так тікати. Тікати на швидкості. Ось водій давить. Уламків багато, розбитої техніки багато. До речі, така точка просто біля мосту. Найчастіше вони підбивали різними засобами. І ми дуже багато знищили техніки їхні в районі Антоновського моста. І на цій дорозі, і на самому мосту, і біля моста на під'їздах. Ось попереду розбитий міст. Теж, бачите, тут люди не пересуваються майже. І тут швидкість, головне швидкість. А ось я бачу навіть в полотні, ми, на жаль, не зможемо зупинитися, зняти якісь ракети. Я думаю, це гради, мабуть, да? Да, це гради. Бо на цій дорозі елементарно може наздогнати ланцет, може бути гради, може бути артилерія. Кожен проїзд тут – це ризик. Да. Так. Ось бачите, пробили колеса. Добре, що доїхали до цієї точки, бо якщо біля Антонівського мосту, ти просто не можеш зупинитися. Ти зупинишся і машину розіб'ють просто. Зараз тут теж не дуже безпечно стояти, бо відстань від лінії... Скільки від лінії відстань? Кілометрів 5. Тобто сюди долітає все. Тут і безпілотник бачить, і ланцет долітає, і арта долітає, і град долітає. Тут просто небезпечно стояти так. Раніше каждая поездка, що колесами, каждая поездка колесом. Любий осколок і пробити колесо. Протягнись за камінь і зупинись. Отут зупинись, так. Да. Є.
Чому ми зупинилися? Тому що є тут де сховатися, є окоп, бачите? Отам. Навіть якщо якась проблема, то чи обстріл, у нас є можливість де сховатися з тої сторони. Під деревами стали для того, щоб виключити можливість спостереження. Це не просто сховався, да? Ти просто вибрав те місце, яке найбільш, скажімо, безпечне. Пане командир, бажаю здоров'я, обстановка в операційній зоні без суттєвих змін. Так, бажаю здоров'я. Працюємо. Бажаю здоров'я, Михайло. Бажаю здоров'я. Нанесли удар баражуючим боєприпасом по людям, які закапували померлого. Це на цвинтарі були. За 15 хвилин до нас? 15 хвилин до вашого. Це в Антонівці там, так. Тобто вже ніякої ні моралі, нічого святого немає, розумієте? Люди, які процеси вже відбули, от закапували людину, яка померла, там бабуся пожила. Ну ось вам і запитання. Хіба це люди? Там загинув хтось? 3 поранених цивільних. На цвинтарі. Він бачить, сидить десь, управляє цим дроном, бачить, що люди закопують. Ну як це називається? Це не люди. Населений пункт Грушівка теж по цивільному автомобілю. Разом згадів автомобіль. Навіщо цивільний автомобіль? Не зрозуміло. До чого доходить цинізм? Це наносити ураження по магазинам, по місцям продажу продуктів, там, будматеріалів елементарних. Таке було в липні місяці. Одночасні втрати 26 поранених та 4 безповоротних. 30 чоловік. Це наносило ураження по магазину «Епіцентр» і АТБ там поруч. Війна на знищення нашої нації, але ми цього не допустимо. На жаль, так є. Тому висновок доб'ємо, однозначно доб'ємо. Так, лівий берег чекає. А це вже приход. Це вже так. Це вже приход? Так. Поняв. Да, десь там. Там, де ми проїжджали, так? Так. В районі Антоновського моста практично ніхто не їздить. Переміщень майже немає, так. Побачили вони ціль в районі Антоновського моста. За скільки відреагують? Якщо для мінометів, для артилерії, Да. це десь до 5 хвилин. Тобто через 5 хвилин спроможні нанести ураження. Повертаючись до колеса, пробив колесо, кидає машину, біжи, так? Так буде краще. Так, безпечніше. Ну а з машиною треба попрощатися. Херсонці продовжують сьогодні, рік після звільнення, жити в смертельній небезпеці кожного дня. Дуже великих обмеження. Херсонці – це мужні люди. Їм ніхто не завтра. Херсонцям за рік після звільнення довелось пережити багато. Щоденні обстріли, затоплення після підриву Каховської ГЕС. Але і в перші дні після деокупації проблем вистачало. Після того, як росіяни перерізали електрику, зупинилися насоси, що качали воду. Тож херсонцям критично не вистачало не лише питної води, але й технічної. Людям доводилось набирати воду просто з Дніпра. А інколи навіть з калюж. От, вода технічна, в їжу не вживати, 10-12 літрів на одну людину. Откуда эта вода? Идем. Бассейн. И в бассейне техническая вода. Вот, вы видите, это был аквапарк, развлекательный комплекс. Здесь проходили дискотеки, праздники. Но сейчас здесь собрали техническую воду, насосами ее откачивают, люди ее используют. Можете рассказать? На зимний период мы не выкачиваем ее из бассейна. Ну, поскольку это такое дело, что людям нечем мыться, нечем, решение руководство приняло выкачивать, а потом разберемся. Зима еще может не настать. Дай бог, чтобы она не настала. Доброго дня. Раз вас бачить. Взаимно. Такие все улыбчивые, такие все доброжелательные. Привет. Привет. Как дела? Спасибо, отлично. У нас тоже. Поздравляем вас. Так, вот очередь. Несколько сотен людей. Посмотрим, что здесь. О, ты посмотрите, это ресторан. Это ресторан. Всем привет. Аль Капоне угощает. А, вы угощаете людей, да? Супер. Короче говоря, херсонский ресторан бесплатно кормит жителей. И это борщик, это курочка, чечевица, хлеб. Молодочек, вы задерживаете очередь. А он вообще-то снимает. Сколько в день вы людей кормите? Даже не знаю. Приблизительно. 500, наверное. 400. Вот смотрите, как прикольно. Люди подходят со своими баночками.
вот со своими термосками. И здесь домашняя, вкусная, классная еда. Точнее, ресторанная еда настоящая. Очередь сотни людей, и это бесплатное. Здравствуйте. Поздравляем вас. Да. И люди просто приходят и бесплатно едят. Вот такое устроили владельцы ресторана. Очень круто, потому что вот это первое время надо пережить. После деоккупации нужно дождаться, когда уже будет свет, вода и все остальные блага цивилизации. Но пока этого нет, люди просто помогают друг другу. Очень круто. Очень заряжает, очень вдохновляет. Херсон на висоті. Херсонці непобідімі. Ви не публічна людина, рідко даєте інтерв'ю. Хочеться трошки дізнатись про ваші особисті почуття. Коли був звільнений Херсон, що у вас було всередині? Таке чувство, мабуть, як що то ми зробили позитивне для нашого народу. Це перш за все. Дали можливість, мабуть, тим людям Херсонщини повернутися собі додому. Це друге. І дивлячись тоді від мала до велика. Таке бажання цивільне населення обняти, поцілувати того ж військового, накормити, подякувати. Да, всі обіймалися і цілувалися. Деякі, така радість була, таке враження, дійсно, як перемога. А чого б і ні, це був перший обласний центр. А мы смотрим, как люди реагируют. Ох, класс, смотрите, какие эмоции. Класс. Коли чуєш історії цих людей, розумієш, чому вони так реагують. Як воно бути в окупації? Саме найстрашніше це коли страшно вийти на вулицю, що навіть немає змоги дитині купити харчування. Ти сидиш вдома і в тебе що є, стоїть питання, чи ти підеш їжі купиш дитині і дитина не буде голодна, чи може тебе там десь так пристрелять чи зґвалтують навіть. Я вибачаюсь, треба було одягати там чорну шапку, підходять і там ой, красива дівчинка, на дитячому майданчику підростки, дівчата сидять, він підходить, ой, красиві дівчатки. Я говорю, ви, будь ласка, йдіть звідси. І починають погрожувати, ти що, тут сильна патріотка? Ти що, провокаторша, жити надоело? Так ти взагалі на підвал захотіла? Погрожувало, так? Звичайно. Діти, дівчата. Страшно. Дійсно страшно. Це сльози щастя чи Це сльози щастя і болі, і смутку, і пережитого. А ви можете розказати, будь ласка, ми ж теж не мали сюди доступу і тільки з новин дізнавалися, що в Херсоні відбувається, дуже переживали за вас. І коли був референдум так званий, фейковий, Те, що росіяни називали референдумом, насправді було нічим іншим, як імітацією народного волевиявлення. Бо він проходив в умовах окупації, фактично під дулами автоматів. Тим не менш, результат, який оголосили росіяни, нібито 87% за приєднання до Росії. Але як насправді все відбувалося? Про це краще за все можуть розказати самі херсонці. Здесь є хто хто голосував? Ніхто не голосував. Добре, ми бачили відео, де йшла людина, яка відповідає за так званий референдум, і поряд був хтось з автоматом, з військових російських. У нас во дворе, за домом, я видела, они просто во дворе принесли урну, 4 солдата. Они пошли в магазин, взяли кофе и ждут. Женщина с рупором ходила, приглашала всех голосовать. Они просто ходили вот так вот на рынке, ставили свои урны, по дворам ходили и все. Люди не выходили. Откуда тогда они взяли этот процент? Даже знайомі, особисто у мене навіть є такі знайомі, які голосували. Голосували, так? Голосували, знайомі, особисто мої знайомі, є такі, що голосували. Ну вони зараз сидять по норам, як щурі. Вони отак от ходять. Ми вже їх матом особисто, я матом крою їх. Мені здається, в Херсоні... Навіть у своєму під'їзді. Мені здається, в Херсоні бути зрадником неможливо, тому що люди тебе самі знайдуть. А от зараз напрошується таке не військове питання, але ось пройшов рік. За їхньою конституцією це нібито територія Росії, там нібито за їх логікою росіяни. Але місто просто руйнують і щоденні обстріли. Чому вони так поводять себе? Це звичайне варварство, нелюдське відношення до людей. Це не тільки Херсон, це практично по всьому фронту. Вони розуміють, що вони не можуть більше зробити, ніж що нашкодити українцям. Заставляли сначала родители отдавать детей в русские школы под угрозой того, что будут лишать родительских прав по законам Российской Федерации.
Многие отдали детей в русские школы, им выдавали, по-моему, чи по 10, чи по 5 тысяч рублей на то, чтобы собрать детей в школу, обеспечили новыми учебниками. Вообще, жизнь была прекрасная и удивительная, но учебного процесса хватило, по-моему, недели на 2. Потом начались якобы провокации со стороны украинских фашистов. Детей отправили на долгосрочные каникулы. Вот до сих пор у меня, в частности, племянник-школьник, они до 11 ноября они не учились. Но надеялись на лучшее. А потом начали детей вывозить где-то в конце сентября, начали вывозить на отдых типа в Крым. Многих детей не удалось вообще вернуть обратно родителям. Некоторые родители поехали за детьми, кому-то удалось вернуть детей, но они остались на левом берегу. В частности, у меня и родственник так поехал за сыном, и они остались на левом берегу. Ни один ребенок, который у меня у крестника почти весь класс выехали с родителями якобы на отдых в Крим, вони ніхто не вернулись в Херсон. За кілька днів до звільнення Херсону росіяни оголосили евакуацію, і так званий губернатор Сальдо казав, що це просто на відпочинок. Вони вже все розуміли, так? Я думаю, що не повністю розуміли, чи до того як. А за день, за два, може би за 3 дня, це було не то, що вже розуміння, це була просто вже хаотична евакуація того, хто не встиг зробити це безпосередньо. Для нас було це якби маленький сигнал, що місто готується до підриву, скоріш всього. Я думаю, так. От. Хоча всі розуміли, що я думаю, що ворог зайшов раз, другий раз тоді вже заходу не буде. Когда уже стало понятно, что что-то происходит, когда уже объявили так называемую эвакуацию населения, вот о чем вы думали, когда несколько недель назад объявили, что создается опасная ситуация? Понимали, какими вообще нужно мозгами думать для того, чтобы вообще уезжать на левый берег. Мы прекрасно понимали, что это просто депортация. Переселение. Да, как было в Крыму в свое время, так и сейчас. Это просто депортация, это просто вывоз живой силы, я не знаю уже для чего, там для заселения севера России, для чего. Мы прекрасно понимали, что те, кто уезжает на левый берег, они больше не вернутся на правый берег никогда. Каждый день шли смс-ки на телефон. Да, смс-ки по 30, по 50 смс-ок, раш глубокой ночью, рано утром. Если у вас есть свой автотранспорт через переправу, если нет автотранспорта на катерах. Но, получается, те, кто еще на собственном транспорте выезжал, у них был выбор, куда ехать, там, или к родственникам, возможно, или дальше там на Крым. Те, кто выезжал на катерах, у нас просто одна бабушка вернулась, которая заплатила деньги русским, чтобы через переправу вернуться обратно. Она говорит, подъезжает катер, тут же в автобусы садят и увозят в неизвестном направлении. Даже не спрашивают, хотят, не хотят. Вас везут в безопасное место. Як ви думаєте, чому вони так легко проковтнули свою поразку, чи просто роблять вигляд? І я думаю, що це так просто вони так ковтнули цю поразку. І це ж втрата доволі таких хороших ділянок місцевості, де вони втрачали свого особового складу чи маленько. Знаєте, як на війні. Сьогодні лучше зробити крок назад, а завтра зробити 2 вперед. Я скажу, на той час вони зробили не крок назад, вони зробили 2 кроки назад, ну вперед вони такі не змогли зробити. Вашим супротивником був генерал, якого називають генерал Армагеддон Суровікін. Що ви можете про нього сказати? Ну, ворог є ворог, що можна сказати. Достойний ворог, от, жорсткий, вміє приймати рішення. На той момент він рішення прийняв. А от його непросте рішення відійти – це правильне рішення? Я думаю, що на той час, мабуть, да. Тому що, знаєте, легко приймати рішення, коли йдеш вперед. Тяжче, коли відступати. На той час рішення і відійти або відступити – це було рішення таке тяжке, але воно було виправдане. Ви говорите з повагою до ворога? Ну, ми обов'язково повинні з повагою відноситися до ворога, тому що, опять-таки, не вивчивши того, з ким ти воюєш, успіху ніколи не буде. А якщо вбачать, що він слабіший, або він дурніший, або ще якийсь, ну, це помилка, на жаль. Давайте правді скажемо в глаза, що це одна із сильних армій світу, але має честь таку сказати, що вона має програш на сьогоднішній день. Чому? Тому що сьогодні ми меншим, але якісними своїми діями маємо на деяких ділянках фронту успіхи. І ці успіхи – це ярко виражений успіх як на Харківщині, так і безпосередньо на Херсонщині. Що відбувалось і які були настрої в Херсоні в останні дні перед відступом росіян, краще знають місцеві. В самый последний день они просто грабили, убивали, вывозили людей.
Вот случай был со мной. Подъехала 99-го серого, ну такого кафе. «Жигули» подъехали, да? Да, «Жигули». Там было 4 ну, они не русские, я не знаю, может, и не чеченцы, но вот не русские. Подскакивают ко мне, говорят, ты диверсант. Я говорю, какой я диверсант, меня весь город знает. Я никакой не диверсант, я обычный предприниматель. А зачем ты сюда подъехал? Я говорю, купить продукты питания. Предъявляю документы. Они говорят, сейчас поедем в подвал тебе. Повезем в подвал проверять. Ты диверсант. Почему ты не эвакуировался из города? Я говорю, потому что у меня тут родные, потому что у меня близкие, потому что это мой дом. Если ты не уехал, значит, ты плохо относишься к России. Садится ко мне машина, говорит, сколько стоит твоя голова? Ну, я уже понял, что надо текать. Хотел выскочить с машины, а он передернул затвор впереди, а сзади мне автомат поставил в бок. Садись, поехали, Чернобаев. Завезли меня в ангар, выходи с машины. Сколько стоит твоя голова? Я говорю, ну, все деньги забрали, денег нет. Я говорю, так, надоело с тобой возить, достает гранат. Садись в багажник. Я в багажник не буду садиться. Он автоматную очередь мне над головой, мне пришлось в багажник залезть. Что остается делать? Закрыли меня. Говорят, сейчас тебя заживо сожгем здесь. Я уже, честно говоря, лежу вот так в багажнике. Что подумали? Я подумал, что все, я сейчас сгорю заживо. Это так бесславно, так глупо, просто глупо. Потом все-таки прошло 30 минут, открывают багажник, выходи. Один говорит, так, кончай его. Мы свидетелей не оставляем, убивай его. И вышел с этого ангара. Второй остался. И говорит, ну я с ними разговаривал очень много. Говорю, что у вас есть родители, что зачем вам нужна моя жизнь? Ну, убьете меня, вам от этого уже не легче не станет. Мне товарищ сказал, что тебя кончит. Убить. Я говорю, слушай, ну что тебе? Ну, в общем, объяснял, в результате, видать, как-то вот, чудом, вот на волоске был. Он говорит, ну ладно, говорит, если ты никому не скажешь, я говорю, кому я скажу, ты в балаклаве, в маске. Говорит, ну ладно, говорит, так, поехали. Садись в машину, вывезли меня на трассу. Вышли и все. И на этом вот такая история закончилась. Вот буквально на волоске, от смерти. А какая цель вообще всего этого была? Ограбить. Они грабили, они людей брали. Уже последний день, и они понимали, что завтра они отсюда выйдут. Вот Спасибо, что живой, как у них говорят, да? Да, я чудом остался. Но обидно было то, что это было в самый последний момент. Представляете, даже никто бы не узнал. Вот меня убили, все, никто бы ничего не узнал. Это еще предстоит столько расследований. Это будет столько. Херсон, конечно, очень много тут пострадал, очень много. Очень трогательно. Все приветствуют. Пам'ятаєте свої перші метри тут, 11 числа, коли було велике свято, всі були з прапорами, раділи. Де вони набрали стільки прапорців, для мене до цих пір загадка. Практично кожна людина стояла з державним прапором України. Це не дивлячись на те, що ходили, обшукували росіянів, забороняли. І до цих пір я собі задаю це запитання, де вони набрали стільки української символіки. Так, це ж треба теж мати сміливість, щоб зберегти. Хтось десь закопував, хтось десь ховав, хтось десь беріг оце. Люди все одно жили надією. Подъезжаем к центральной площади, где сейчас должен быть настоящий праздник. Люди приходили, плачут, обнимаются, рады. Атмосфера вот какой-то... Я такого никогда в жизни не испытывал. Все машины сигналят, люди с флагами, все радуются. Класс. Спасибо за все! Для мене особисто, знаєте, це було щось на кшталт репетиції Дня перемоги України у цій війні. Тому що такої атмосфери більше на деокупованих територіях я не бачив. До речі, в мене таке теж відчуття було. Хотілося б вже от Херсон, і це відбувалося везде. Да, і в Донецьку, і в Луганську, і в Маріуполі, і в Мелітополі, щоб це в один день це сталося. Да? Але, на жаль, до цього ще треба йти. Багато роботи. Нам дуже багато роботи. Слава Україні! Героям слава! Вітаємо! Слава ЗСУ! Спасибо! Это была администрация? Самая центральная площадь? Круто! Слава Украине!
Посмотрите, какая невероятная атмосфера. Растянули гигантский флаг возле администрации. И все скандируют «ЗСУ! ЗСУ!». Наши настоящие герои. Ура! Не віримо. Ми вчора ще думали, що це фейк. Ви думали, що фейк реально? Ми думали реально, що це фейк. Приходили люди, казали, це фейк. Не вірте. Не вірте, ідіть з своїх підвалів, ідіть і чекайте. А росіяни вчора ще були тут? Ні, на Дніпровському ринку прятались десь. 4 часа ми вже зустрічали наші. А зранку? Ні, не було вже нікого, не було. Казали, що були. Вчера машины начали здесь ездить по главной улице. И здесь там бибикали. Непонятно вообще. Страшно? Да. Как зовут? Гарик. Гарик, уже не страшно. Ну да. Слава Украине! И вам! Реакция на украинскую военную технику. Очень важный момент хочу показать на камеру. Як вас звати? Ірина. Ірина. Що це у вас таке? Покажіть, будь ласка. Дитина малювала фарбами, і ми на нашому мікрорайоні Таврическому це розклеювали. ЗСУ йде, ЗСУ поруч. Це дитина малювала, Ось, дивіться, розфарбовувала. Дитина малювала, Так, це розфарбовувала. в мене все на телефоні є. Ризикуючи життям, Да, ми це- ризикуючи життям в прямому сенсі, розклеювала в парках, в публічних містах. Слава Ми на- ЗСУ. ЗСУ близько, ЗСУ йде. Щось ще тут є. Херсон – це Україна. Да. От, Доброго вечора з України, це теж ми. За такі наліпки можна було життя лишитися навіть, да? А дитина робила, і багато дітей так робили. Це теж така маленька, але надважлива допомога, яка створювала в місті атмосферу. Кожен робив своє діло, від мала до велика. Ми ж не тільки бачили на цих бікбордах, що Херсон – це Росія. Але коли дивимося на стінці, на будь-якому там, не знаю, там стовбу, відповідно, дуже наклеєчку, або вже там маленький прапор, або Боже серце, то я скажу, це подих і натхнення на перемогу. Так, а що у вас тут, розкажіть? А це дедушка мой ездил на матчи. Он фанат. Це ваш талісман, да? Да. Сначала мы никуда не выходили, потом летом уже начали выходить, ну, хоть как гулять. Страшно было. Ну, особенно молодым красивым девушкам, когда проходишь мимо... Пару раз здоровались с моей подругой, пытались там с ней ее к себе забрать. У меня у самого товарищ знакомый, он никакого отношения не имеет даже к армии. Просто вот они шли гуляли вечером, часов 10 вечера. Их просто взяли, повязали, увезли, мешки на голову повозили. Такое отношение. Тут, наверное, было страшно на улицу ходить. Ужасно. Все мы сидели дома. По подвалам таскали. Не до 17 днів було. Де ви були? Это мы сокамерницы. Ни хлеба, ни воды по 3 дня, ничего не давали. Один раз в день кормили вермішелю. А за що вас у в'язницю забрали? За проукраїнську позицію. А як це відбувалося? Ну, хтось дав, я в телеграм-каналі написала там проти них, і хтось зробив скріншот і їм здав. Ну вот, до сих Покажите, пор все пожалуйста. осталось. Кошмар. Ну и все промежности, вы сами понимаете. Это все током, да? Да. Дуже з чоловіків знущалися. А Такий тут, якщо кошмар. АТО або ПТРО дуже знущалися, дуже. Кожну ніч підвал забирали, там такі крики. Да, ми вообще. Дивний стан, коли загальна радість від визволення переплітається зі спогадами людей, які пережили жахи окупації. Багато херсонців заплатили надвисоку ціну за свободу. Тому зараз так щиро радіють звільненню. Посмотрите, как встречают военных. Это вот комментарий излишний, как люди встречают военных. Пам'ятаю, як випадково зустрів вас на площі. З 24 лютого, ну, вибачте, що так сталося, що ми тимчасово відійшли, так? Але з кожним днем, я говорив, ставив задачу солдата йти вперед, крок вперед робити. Хотілося як скоріше, але ну, не завжди так виходить, розумієте? Да. Але я вам дякую всім, що ви за витримку, за те, що ви витримали, за те, що ви зробили тут безпосередньо. Бо без вас би ми теж, напевно, ще довго йшли сюди. Без вашої допомоги, без вашої підтримки, без вашої віри в нас
Збройні сили України і в Україну. Ми повернемося. Слава Україні! Ви сказали людям, вибачте, що ми так довго йшли. Кожен день життя в окупації це страждання. А вони не один день були в окупації. І не просто сиділи, а чекали, боролися. Тому це не тільки наша перемога, ті, хто прийшов, зайшов у Херсон. Це їхня перемога. І я був зобов'язаний вибачитися перед людьми. Ну і подякувати про те, що залишалися. Не дивлячись на той тиск, не дивлячись на те, що когось вбивали, когось над кимось знущалися. Але люди трималися, люди робили все для того, щоб перемогти. Слава Україні! Прибув президент в Херсон. Державний прапор підняти! Государственный гимн. Особенный исторический момент. Після цього здавалося, ось-ось, дуже швидко, і буде перемога. Ну, таке враження було. І я скажу, це, мабуть, було у кожного воїна. І підняти прапор біля адміністрації міста – це як подих для подальших дій. Друзья, вы все видите сами, какая атмосфера на площади. Это нельзя сравнить ни с каким праздником вообще. Все с флагами, у всех счастливые лица. Посмотрите, если выйти на дорогу, можно увидеть, как проезжают машины. Тут стоит просто наблюдать за машинами. Это как отдельный вид искусства. И у всех флаги, все сигналят. Приехал! О, вот это круто! Все водители сигналят. Все люди собрались на площади. Наверное, 1000 людей. И у всех улыбки на лицах. Это класс. Это исторический день, 12 ноября 2022 года. Это уже второй день после того, как россияне наконец-таки свалили отсюда и больше никогда не вернутся. Площа нескорених, площа перемоги. Вона вже заряджена настільки перемогою, настільки вона заряджена позитивними емоціями, які відбувалися рівно рік назад. Що я думаю, це вистачить на покоління. Саме, напевно, в Херсоні це приклад, як треба відстоювати, як треба боротися за свою землю, за своє місто. Ну, до речі, просто тут же, от в цьому місці, люди зупиняли танки, просто виходили, лягали на асфальт. Я думаю, коли приймали рішення, коли доповідали Путлеру про те, що треба тікати звідси, важливою складовою якраз це оцей нескорений народ. Люди, які залишилися тут в окупації і продовжили боротися. Бо не треба бути великим психологом для того, щоб розуміти, що кожен мешканець бажає тобі зла. Це лише питання часу, коли ти залишишся тут в землі, і інше тебе просто не чекає. От ви знаєте, у мене яка думка зараз. Коли ми були тут рік тому, здавалося, що для Херсону вже найстрашніше закінчилося. Здавалося, що цим повітрям ми будемо мирним дихати завжди. Але почалися страшні обстріли, і сьогодні ось навіть так стояти тут небезпечно. Ми розуміємо, що може прилетіти просто сюди, в будь-яку мить. Бачимо ЦУМ, побитий, вікон немає. Ця будівля напроти, вікон немає частково. А якщо розгорнутися, ОДА прямо в неї ж прилітала. Також частково немає вікон. Ми чуємо, чи виходи, чи приходи, що це? Скоріше всього, що виходи, так. Що, може сюди летіти, в принципі? Може, звичайно. Війна не закінчена, на жаль, для Херсону і продовжується. Напевно, це є підкресленням того, що
Дійсно, прийшли сюди, на нашу землю, люди, які втратили людські цінності. Тому працюємо далі, працюємо таким чином, щоб виключити небезпеку для херсонців, для Херсону, бо вони це заслужили, вони цього варті. 11 листопада 2022 року Херсон став вільним. Херсон – це Україна! Місто нарешті зітхнуло з полегшенням. Тоді здавалось, що найстрашніше вже позаду. Але виявилось, що це ще не все. Ворог лишався занадто близько, просто через Дніпро. Попереду був цілий рік тяжких і тривалих випробувань. Дивіться просто зараз. Чим сьогодні живе Херсон? Вижити неможливо. Таке гостре, як лезо. А що це сюди прилетіло? А тут є небезпечно взагалі? Немає жодного місця ні для цивільних, ні для військових.